Славутицький ліцей отримав нове технічне обладнання для класу біології та класу географії. Це й два мультимедійні проєктори з короткофокусним об'єктивом, дві інтерактивні дошки, дві цифрові док-камери, два комп'ютери, два багатофункціональні пристрої, дві цифрові лабораторії, комплект мікропрепаратів, комплект лабораторного та демонстраційного обладнання та мікроскоп з цифровою камерою. Останні залюбки демонструє вчителька біології Ірина Вікторівна. Нове сучасне технічне обладнання вона називає маленьким щастям вчителя біології і важливим доповненням до сучасного кабінету біології. Біологічний мікроскоп фірми Сігета триноокулярний з адаптером для цифрової камери окуляра. Це важливий крок на шляху до покращення освітнього процесу, завдяки чому дослідження тканини людини, тварини чи рослини значно спрощене. До того ж, новий пристрій миттєво переносить вигляд предметного скла на дошку. Це досить зручно, адже для демонстрації тепер не потрібно всім класом по черзі підходити до мікроскопа, що значно економить час, який можна використати на вивчення матеріалу. Та найбільшою перевагою цього пристрою є можливість зробити відеозапис під час уроку з коментарями вчителя та в подальшому використовувати його для повторення матеріалу. Оцінити переваги новітнього обладнання зміг і вчитель географії Юрій Олексійович, що із захопленням демонструє, наскільки легко та швидко тепер можна подавати інформацію учням. До прикладу, за допомогою док-сканера можна продемонструвати будь-яку інформацію прямо з підручника, атласу чи будь-якого паперового носія. В лічені секунди мапа з'являється на сучасній дошці в гарній якості та масштабі. Отож, відтепер програмістки, паперові атласи та карти, якими були завішені стіни класу, можна з легкістю забути. Безпосередньо дошка включає в себе набір інформаційних технологій, які допомагають створити презентацію чи інший контент для уроку географії. Наприклад, ми можемо взяти, вибрати будь-який клас, накидати інформацію, яка вже зосереджена безпосередньо в наповненні цього конструктора, а потім додати свою власну інформацію, яка, так би мовити, завершить, створить всі необхідні умови для співпраці плідної учня і учителя. Окремої уваги заслуговує переносна компактна метеостанція, що дозволяє протягом необхідного проміжку часу фіксувати близько 20 показників, які потім формуються в зручні графіки для дослідів та спостережень. За допомогою закупленого сучасного обладнання не лише спрощується навчальний процес, а й покращується ефективність засвоювання матеріалу. А перевірити та оцінити якість навчального процесу можна знову ж таки за рахунок програми, що моделює тестування, які транслюються на екран. Обладнання для навчальних кабінетів біології та географії придбано за рахунок коштів освітньої субвенції на оснащення закладів загальної середньої освіти обладнанням для навчальних кабінетів і STEM-лабораторій у 2020 році. Крім нового навчального обладнання, оновили й технічну базу їдальні. Відповідно до договору між Департаментом освіти і науки Київської обласної державної адміністрації та комунальним закладом Київської обласної ради сервісно-ресурсний центр за поданням Славутицького управління освіти та науки на виконання плану заходів програми розвитку освіти Київщини за рахунок коштів обласного бюджету було придбано комплект технологічного обладнання для харчоблоку Славутицького ліцею. Це дає змогу повністю переоснащити технологічний процес приготування їжі та покращити якість харчування ліцеїстів. Наразі обладнання для харчоблоку знаходиться в стадії монтажу, по завершенню якої ми обов'язково завітаємо до їдальні ліцею, аби оцінити переваги. Та вже зараз директорка ліцею вдячна за підтримку у цьому питанні з боку управління освіти Славутицької міської ради. Особливу подяку хочу висловити начальнику управління освіти та науки Наталії Швець, адже саме завдяки ініціативі, підтримці, особистій участі це стало можливим. А це вже перша школа, що отримала комплект нових меблів для учнів та робоче місце для вчителя. За новими партами будуть навчатися учні 4-го В-класу, що працюють за експериментальним навчальним планом з апробації нового державного стандарту нової української школи.
Меблі надійшли з сервісно-ресурсного центру. Фінансування здійснювалося через обласну цільову програму для збереження класів НУШ. І тут також не обійшлося без сприяння управління освіти і науки, за що адміністрація першої школи також висловлює їм подяку.